витвори народних майстрів. Керамічні вази, глечики, миски, дерев'яні скриньки, тарілки, ложки, підсвічники і багато інших предметів не тільки потрібні в господарстві, але й повсякдень радують нас своїми художніми якостями, красивим декором, розписами, різьбленням. А українські народні іграшки, виготовлені з дерева, глини, соломи, тіста, здавна забавляють дітлахів. Різьблення або декоративна різьба по дереву традиційно застосовувалась для прикрашання інтер'єру, меблів, предметів побуту, іграшок, музичних інструментів. Часто такі вироби оздоблювались інкрустацією. Частини орнаментів заповнювали бісером, перламутром, склом, металом. Коли на Новий рік ти вирізаєш із паперу сніжинки, то навряд чи здогадуєшся, що долучаєшся до багатовікової художньої практики людства. Адже мистецтво вирізування з паперу прикрас з'явилось в стародавньому Китаї та звідти успішно помандрувало світом. Витинання як спосіб оздоблення одягу з тканини, шкіри, хутра відоме українцям з давен-давен. Пізніше, як прикраси сільських хат, почали використовувати паперові витинанки. Ажурні паперові витинанки у вигляді серветок, фіранок, а також мережева прикрашали полиці, комини, рамки з фотографіями, ікони тощо. Витинанки виготовляють у формі кола, овалу, квадрата, ромба, смужки. Зображення може бути сюжетною композицією. За художніми особливостями, витинанки бувають ажурні, мають багато прорізів, і силуетні. Зображення виступає силуетом. У витинанках використовують різні види орнаментів, а також силуети людей, тварин, природи, предметів побуту, архітектури. Виявилось, що їх можна легко адаптувати до сучасних реалій завдяки техніці лазерного вирізання і кольорового друку. Дизайнери використовують ажурність витинанки, щоб покращити міське середовище. Народні майстри і майстрині вдало поєднують національні традиції та сучасні тренди. Старовинні техніки отримують нове застосування і успішно інтегруються в новітній мистецький простір. Майстри і майстрині витинанки не оминули своєю увагою і писанкарство – мистецька скарбничка. Різьблення по дереву або різьба по дереву – це художнє вирізання зображень чи візерунків, які виконуються на дерев'яних виробах.
Дякую за перегляд. До зустрічі!